Сальвадор Кортес CC-06. Ідеальна гітара початкового рівня. CC-06 має теплий круглий тон і довговічну атласну обробку. Ця гітара відноситься до класичних гітар з нейлоновими струнами, на яких легше грати гітаристам-початківцям, ніж на сталевих струнах, наприклад, західних гітар. Верхи з кедра забезпечує швидкий відбух і деяку перкусію, тому кедр є популярним вибором для початківців. Відтворюваність гарантується наявністю регульованого анкерного стержня. Ви можете відрегулювати його під час регулярного технічного обслуговування в лічені хвилини, якщо це необхідно для забезпечення ідеальної висоти струн. Душа іспанської гітари, яка живе в кожному інструменті Сальвадор Кортес, робить його набагато більшим, ніж просто гітара. Придбати унікальний іспанський інструмент ви можете в мережі магазинів «Музикант Укр» за адресою місто Київ, вулиця Соломенська, 5, а в місті Одеса – торгівельний центр «Новий Привоз».